Доброго вечора, товариство. Слава Україні! Ну от сьогодні вже котрий день продовжується у нас трамвайний майдан в місті. Конотоп. Люди сьогодні перейшли до попереджувальної акції, ходили дуже довго пішохідними переходами, в результаті чого транспортний рух центру міста був блокований. Хочу сказати, що є позитивні новини. От Я знаю, що один депутат міської ради сьогодні заблокувався в своїй бані з обіду і до вечора не виходив, боявся, що його люди знайдуть. А одна депутатка каже, що їй до неї вже хтось на вулиці підходив із людей, з простих громадян, і вже там до неї казав, що вона вже більше нікуди не піде, якщо вона не піде в сесійну залу, не почне голосувати. Так вона, бідняжка, казала, що там із сумками махала, і чимось відмахувалася, щось говорила і так далі. Прізвич не називаю, для того, щоб не було ніяких інцинуацій, але тим не менше, я Знаю, що активісти готують більш е, серйозні е, кроки для того, щоб все ж таки простимулювати депутатів до голосування. Тепер е, як міський голова трохи стосовно самої процедури голосування. Справа в тому, що якщо депутати говорять, що цей бюджет він є актуальним, тобто за нього не можна голосувати, тому що він був актуальним десь в грудні місяці. Це не зовсім так. Чому не так? Тому що цей бюджет береться за основу під час голосування, а потім е, під, в процесі внесення поправок і допов. Ні, котрий я кожен повинен поставити на голосування, і я завжди ставлю і буду ставити на голосування. Цей бюджет коригується. І після того, як голосуються ці поправки, цей бюджет голосується в цілому. Тобто, інсинуація, що треба перероблювати якийсь бюджет і кожен день їм приносити новий, е, новий матеріал. То як приклад хочу сказати, що минулого року ми більше 100 тисяч гривень витратили е, з бюджету для того, щоб цим депутатам надрукувати матеріали сесії, на які вони, до речі, 90% не ходили. От, явіть собі 90 тисяч гривень ми могли б витратити десь на якісь ліки е, важкохворим. Дітям або ще комусь. Тобто, це ті гроші, які є наші, і просто були викинуті в трубу. Просто в трубу. Більше того, хочу сказати, товариство, що якщо зараз ми будемо кожен день перероблювати бюджет, то це будуть ті самі видатки. Бюджет голосується за основу, потім кожен депутат вносить свою правку доповнення, як, власне, не тільки бюджет, а взагалі кожен проєкт рішення. Поокремо ця правка доповнення голосується, потім голосується в цілому. Тому я дуже прошу людей не вестися на ті бредні, які розказують депутати про те, що вони тут бідні, залякані, вони бояться зайти в міську раду, бо тут клітка їм тут капець. Їм буде капець в конотопі скоро. Тому що, якщо вони не будуть приходити і працювати, то ніяка баня, де вони закриваються, чи ніяка сумка, і більше якої вони відбуваються, не врятує, тому що людський гнів зупинити не можна. Тим паче, якщо він тисяча відсотків обґрунтований, ну що дівчата скажете що, будемо сидіти тут, поки вони не приймуть бюджет, і Будемо блокувати, і будемо далі йти до перемоги. Да, ну я знаю, що люди збираються не тільки вже завтра в центр міста а ще десь ходити, переходити переходити, можливо, не не тільки переходити. Знаю точно, що люди збираються поїхати до губернатора в кабінет. Я думаю, що поліція, яка там стоїть на вході, вона їх не зупинить. І після губернатора їхати до Гройсмана і голови Верховної Ради, адже в Верховній Раді лежить постанова, давно зареєстрована Андрієм Міл'єнка і Юрієм Левченка про розпуск Антопської міської ради. До речі, щоб не було знов таки тих самих інсинуацій, що нібито я міський голова хочу розпустити депутатів, сам залишитися при владі. То я готовий скласти себе повноваження міського голови в той момент, коли депутати складуть себе повноваження бо Верховна Рада їх розпустить, щоб піти чесно на перевибори і в чесній боротьбі нехай народ обирає, кого він вважає за потрібним і кого він вважає, все ж таки хто зможе чесно і справедливо правити місто. Я за своє не тримаюсь. Я хочу справедливості, я хочу розвитку. Нашого міста і хочу, щоб ці люди, які зараз мучаються, страждають і знаходяться вже яку вже добу поспіль в нашій міській раді. Вони все ж таки отримали те, на що вони заслуговують. Знов таки показує. Бачите, зелені ліхтарики світяться. Це все є робочі місця депутатів, які е, не ходять на сесію. До речі, сьогодні в чергову не прийшли, бо вони злякалися своїх виборців. уявляєте? злякалися своїх виборців. До речі, хочу сказати: ось тут е, погано зараз видно, ліжка. Хочу сказати, е, що. Місцеві радикали дуже сильно активізувалися, Такі є і е, Спартак дуже активізувалися і намагаються провокувати працівників тривального управління. На жаль, поліція не реагує, але тим не менше, я Думаю, що через депутатські запити вони почнуть реагувати. Е, ще хочу сказати, що, попри всі негаразди, які зараз переживає наше місто, ми е, все ж таки йдемо до того, що в нашому суспільстві, з, зокрема в, наш, в нашій громаді, формується та е, активна частина. Людей, яка буде тягнути як той локомотив, пробивати як той локомотив шлях до розвитку нашого міста, тому що до цього часу ну в принципі це зрозуміло. Народ розчарований, народ нікому не вірить, люди нікому не вірять. Але от в нас в особі працівників тримального управління з'явилася та критична маса людей, яка розібравшись в ситуації, вирішила діяти. І я хочу сказати, що КОНОТОП буде завжди поважати цих людей. Прізвище кожного, хто зараз активно бореться за е, інтереси громади. А до речі, хочу сказати, що вони борються, люди ті, що відстоюють інтереси е, трамвайного управління, Вони насправді інтереси не тільки свої відстоюють і трамвай, вони відстоюють інтереси міста, тому що трамвай це є візитівка нашого конотопу, це є наша історія, це є унікальна річ, і е, відстоюючи трамвай, вони відстоюють всю, всю громаду конотопу і все місто. Тому ці люди ми будемо їх завжди підтримати. Будемо шанувати. Я думаю, що перемога вже не за горами. Тому що навіть той самий депутат Кірій, кримінальна справа, якого сьогодні мала перейти до суду. До речі, хочу сказати, що слідча Конотопського відділу поліції сьогодні навмисно робила зустріч депутата міської ради Полякова і Кірія одинці їх залишали, щоб Кірій змів зміг змусити Полякова чи переконати, чи ще щось, чи підкупити. Щоб той забрав заяву про своє побиття. Ну насправді Кірій не на того нарвався, Анатолій Поляков це є свободівець і душею, як то кажуть, і тілом, і свідомістю. Тому такі от шавки і бандити, як Кірей, просто, ну, просто їм не під силу, навіть не то, що там переконати, чи там змусити, чи підкупити, їм їм не під силу зрозуміти хід мислення, хід думок таких людей, як Анатолій Поляков, тому що. Ну, Вони звикли жити кров'ю, вони звикли жити підкупом, вони звикли жити шантажем, залякуванням і так далі. А тут трапилися такі люди, які їх не бояться. Не бояться і більше того, дають їм гідну відсіч. І тепер... Я особисто, як міський голова, наша депутатська свободівська фракція і депутати Верховної ради Свободівці будуть дуже ретельно контролювати хід судових засідань. Ми візьмемо, наймемо найкращих адвокатів Анатолію Полякову, щоб цього разу той негідник, який тероризував і тероризує все місто Канотопія зараз має на увазі Олександра Кірія, громадянина Російської Федерації, який є депутатом міської ради, щоб він, врешті-решт, уже як то кажуть, під закат своєї кар'єри зековський опинився на тому місці, де він заслуговує бути. Тому сподіваюся, що наш Конотопський суд все ж таки прийме справедливе рішення по Кирію, і Кирій опиниться там, де він повинен бути, там де він буде приносити шкоди громаді і суспільству. Тому товариство звірою справедливі, звірою громадою міста Конотоп, звірою в Україну наразі дякую всім за увагу і слава Україні.